25 січня 1755 року у день великомучениці Тетяни Хрещенської було засновано Московський університет. З того часу свята Тетяна вважається покровителькою студентів. Тож неофіційно 25 січня відзначають подвійне свято – Тетянин день і День студентства. Вінничанки Тетяна Боженюк і Тетяна Баранська 3 роки тому закінчили університет. Подругами дві Тетяни стали під час навчання у виші. Розповідають, 25 січня завжди очікували з нетерпінням. Тоді для них було подвійне свято – День ангела та День студентів. Будучи студентами, ми любили 25 січня. Я жила у гуртожитку, тому святкувати починали там, а ввечері у нас вже був ритуал – танці на дискотеці. Ім'я Тетяна в перекладі з давньогрецької означає «упорядниця», «засновниця». Таня Боженюк каже, в їхній групі серед 17 дівчат було 5 Тетян. Для кожної, запевняє, 25 січня як другий день народження. Багато привітань, святковий настрій, але, звичайно, цей день для мене і має сакральне значення, тому що в цей день я часто загадую бажання, яке вірю, що в майбутньому здійсниться. Як кілька років тому, дівчата на дискотеку не підуть, але святкування відкладати не будуть. Сьогодні ми також думаємо відмітити цей день, договорилися зустрітися з друзями найближчими. Офіційно в Україні День студентства відзначають 17 листопада, відповідно до указу президента від 16 червня 1999 року. Вінницька молодь має свої погляди щодо святкування ще одного дня студента, принаймні ті, з якими поспілкувалися ми. Я думаю, що буду святкувати в кафе. Сьогодні, наскільки я знаю, це пострадянський свято, і тому я святкую 17 листопада. Ми святкуємо в листопаді, ми сьогодні не будемо святкувати. Ні, не будемо святкувати. Аліна Бабій, Андрій Сулима, ТНВ.